Вітаю всіх на каналі Цікавинки від Макса. Хочеш дізнатися топ-20 чорно-білих тварин? Тоді вперед. 20 місце. Косатка. Дев'ятнадцяте місце. Пінгвін. Вісімнадцяте місце. Австралійський пелікан. Сімнадцяте місце. Зебра. Шістнадцяте місце. Червоноголовий мангабей. П'ятнадцяте місце. Чебуречний тапір. Чотирнадцяте місце. Лелека. Тринадцяте місце. Альпака. Дванадцяте місце. Велика панда. Одинадцяте місце. Калао. Десяте місце. Свиня. Дев'яте місце. Як. Восьме місце. Чорний лелека. Сьоме місце. Королівський гриф. Шосте місце. Білоплечий орлан. П'яте місце. Поні. Четверте місце. Візлюк. Третє місце. Вантеру. Друге місце. Пікобраз. А на першому місці кролик. Якщо сподобалось відео, підпишись та постав лайк. До зустрічі!